У 2004 році на стадіоні Поділля з'явилося табло, яке слугувало до жовтня поточного року. До цього часу воно застаріло, та й запчастини, котрі потрібно для ремонту, лише у Сєвєродонецьку. На сьогоднішній день ні запчастин нових, щоб його ремонтувати, ні. Ну і немає якби смисла це табло ремонтувати, тому було прийнято рішення поставити нове мультимедійне табло, на якому можна заводити програмне забезпечення для проведення як легкоатлетичних змагань, так і футбольних змагань. Новий екран зможе транслювати і рекламну продукцію, і навіть повтори з моментів футбольних матчів. Наразі йде підключення програмного забезпечення. Фактично можу все, як то кажуть, включено всі можливі функції, тобто відеоповтори, відеоролики, любі сюжети, як рекламні, так і повтори уривки матчів. Усі компоненти екрана уже встановлені, зараз обшивають конструкцію, аби вберегти табло від погодних факторів. Вартість мультимедійного табло до 1,5 мільйона, яке ми сьогодні завершуємо і плануємо його вже 10 числа запустити під час футбольного матчу. Після підключення нового табло старе виведуть із експлуатації. Воно буде здано в архів, як то кажуть, воно буде відключено, з часом буде, коли буде будуватися палац боксу, воно буде демонтовано і якби списано на металолом. Уже у суботу, 10 жовтня, під час футбольного матчу Поділля-Ужгород на новому табло з'явиться щонайменше рахунок. Сподіваємося на користь хмельницької команди. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.